Привіт! Сьогодні з вами будемо виконувати спеціальні стібки, а саме пришивання гудзиків з вушком. Накласти гудзик на лицеву сторону виробу та виконати 2-3 прикріплювальних стібки та 3-4 закріплювальних петлеподібних стібки. Вушко гудзика має бути впритул прикріплене до лицевої сторони виробу. Використовується для застібання жакетів, жилетів, блузів тощо. Ось гудзики готові. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.